Ну, а ми продовжуємо випуск. Студенти ДНУ отримали іменні президентські стипендії. Нагороди вручив Леонід Кучма. Традиційно у вересні він відвідує свою альма-матер. Бере участь у розширеному засіданні вченої ради та нагороджує найкращих старшокурсників фізико-технічного факультету. Цьогоріч пощастило сімом. В образованні і в здоров'ї, я думаю, що це найвеликі інвестиції. Ну, нам немножко надо, так сказать, курс менять, потому что сегодня мы в основном готовим больше гуманитарных наук, больше экономистов. Надо уже переходить на технические науки, потому что без научно-технического прогресса, без ничего хорошего не будет.